Проїзд у міжміському транспорті Запоріжжя-Вільнянськ та Запоріжжя-Матвіївка відсьогодні подорожчав на 3 гривні. Пані Галина кожного дня їздить на роботу в Запоріжжя з Вільнянська. Каже, і так проїзд коштує недешево, а підняття на 3 гривні битиме по кишені. Ну, було 20, зараз стало 23. А я тут працюю, пенсіонерка, бо пішла робити помало грошей. Против, конечно. Мы все сегодня ехали в электричке с женщинами, которые тоже работают. Противники усі. Что это... Так это же только начало. Ну, вчера девчата, конечно, ехали, питали там сами, интересовались. Да, на 3 гривни подорожає. Ми не ожидали утром. Ми не очікували. Зранку прийшли на маршрутку, і ціна виявилася 23 гривні. До цього було 20. Неочікувано було оголошення, не бачили. Ось інший міжміський напрям – Запоріжжя-Енергодар. Ціни в цих маршрутних таксі не змінилися, про це розповіли водії. Вартість білету залишається, як і раніше. Запоріжжя-Енергодар – 100 гривень. Я працюю вже рік, і за цей час ціна ще не підіймалася. Автобус білет отсюда до Білозерки 100 гривень. Вартість проїзду до Білозерки – 100 гривень. Поки не було розмови про підняття. Не намічається, я так вважаю. Вартість проїзду може піднятися і у інших напрямках міжміських та приміських перевезень. Про це розповів телефоном начальник управління транспорту та дорожнього господарства Запорізької облдержадміністрації Роман Писарєв. На сьогодні вартість проїзду на приміські та міжміські перевезення нормативно не регулюється. Це вільний ринок. Але з метою соціального захисту населення обласна адміністрація уклала додаткову згоду з перевізниками, що вони будуть їздити в рамках ціни 70 копійок пасажирокілометр. На сьогодні переглядається питання обласною адміністрацією. Є в нас звертання від перевізників щодо збільшення ціни. По-різному люди обґрунтовують, різна ціна. Але рішення на сьогодні не прийнято. Немає додаткових договорів з перевізниками про інші ціни. Журналісти Суспільного намагалися поспілкуватися з водіями маршруту Запоріжжя-Вільнянськ, Запоріжжя-Матвіївка, аби дізнатися методику та причини підвищення вартості проїзду. Втім, від спілкування вони відмовилися. Олена Лисенко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.